дня, шановні депутати. Сьогодні на сесії присутні 15 депутатів. Необхідний кворум для проведення сесії є. 26-ту сесію 8-го скликання вважати відкритою. Селищної ради від 24 грудня 2020 року, номер 55, про бюджет Кубуської селищної територіальної громади на 21 рік. Про бюджет Кубуської селищної територіальної громади на 2022 рік. Про затвердження положення про преміювання працівників Кубуської селищної ради на 2021 році. Про умови оплати праці голови Кубуської селищної ради. Про затвердження програми соціально-економічного розвитку Побузької селищної ради. Затвердження програми соціального захисту населення Побузької селищної ради. Про укладення меморандуму про співпрацю та партнерство між Головним управлінням Національної поліції Кіровоградської області та Побузькою селищною радою. Про надання преміювання селищному голові. Ага, тут не написано. Які будуть питання до порядку денного? Шановні депутати, я прошу внести до порядку денного ще одне питання, це затвердження програми фінансової підтримки КП «Аквасервіс 18» в частині благоустрою. Шановні депутати, хто за те, щоб внести в порядок денний положення про підтримку «Аквасервіс 18»? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую за рішення прийняти про внесення до порядку денного. Які ще будуть питання до порядку денного? Якщо нема, прошу проголосувати за в цілому порядок денний зі змінами. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую, рішення прийнято. Перше питання про внесення змін до рішення сесії селищної ради від 24 грудня 2020 року про номер 55 про бюджет Побузької селищної територіальної громади на 2021 рік. Наталія Васильовна, вам слово. Доброго дня. Представляється увазі проект рішення про внесення змін до рішення сесії селищної ради від 24 грудня 2020 року номер 55. Про бюджет Побузької селищної територіальної громади на 21 рік. Внести зміни до цього рішення, а саме збільшити дохідну частину загального фонду селищного бюджету Побузької територіальної громади по коду 410-32-700. Це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію програми «Спроможна школа для кращих результатів» у сумі 928 730 гривень. Це на лінгафонний кабінет. Держава виділяє субвенцію. Нам потрібно виділити на співфінансування 10%. Збільшити видаткову частину загального фонду на цю ж суму. Зменшити дохідну частину по цьому шкоду і по цій ж самій субвенції «Спроможна школа для кращих результатів» на суму 700 тисяч. Це по ліцею кошти не використані. Щось у сфері Кіровоградобленерго, так? Так, це підключення до точок. До мережі. Потім субвенцію відкликають від нас на нова українська школа на суму 59 714. Це супервізія і підвищення кваліфікації вчителів. Вони бачать, що вона не використана, і, мабуть, того її відкликають у нас. Нам треба провести і віддати її. Далі. Зменшити видаткову частину на суму 700 тисяч і плюс цих 59. Направити кошти із спеціального фонду до загального фонду у сумі 281 тисяча. Соответственно, направити із загального до спеціального, оцих, що нам виділяють, 928 плюс 15 на співфінансування. Збільшити видаткову частину загального фонду на 251 тисячу.
і внести зміни до видаткової частини Побузької селищної ради за рахунок перерозподілу видатків. Ці всі зміни викласти в додатках 1-3 і в новій редакції викласти додатки 5, 2 і 7. Прошу голосувати. Прошу питання задавати, коли питання. Якщо питань немає, тоді, шановні депутати, прошу голосувати, хто за, хто проти, хто утримався. Дуже дякуємо, рішення прийнято. Про бюджет Побузької селищної територіальної громади на 2022 рік. Вам слово. Проект рішення про бюджет Побузької селищної територіальної громади на 2022 рік. Керуючись бюджетним кодексом України і законом України про місцеве врядування і враховуючи рекомендації постійних комісій, визначити на 2022 рік доходи до бюджету територіальної громади у сумі 88 902 163, в тому числі доходи загального фонду 88 107 197, а спеціального фонду 794 966. Видатки відповідно затвердити на 88 902 163. Профіцит за загальним фондом у сумі 83 700, а дефіцит за спеціальним на 83 700. Це за рахунок коштів на видатки розвитку по інклюзії. Оборотний залишок затвердити у розмірі 0,5%. Тут ми планували в розмірі 0,1 на 88 тисяч, він буде 0,5%, бо немає у нас коштів. Так, резервний фонд. Затвердити бюджетні призначення головним розпорядникам коштів зі додатку 3 до цього рішення. Затвердити міжбюджетні трансферти з додатком номер 4 до цього рішення. Міжбюджетні трансферти нам надають на зарплату вчителям 26 мільйонів. 26 632 200 і інші субвенції – це 845 300, це на ІРЦ і на потреби вчителів, які займаються дітьми з освітніми потребами. Ну і далі по тексту, що читати все? Ви можете зачитати загальний, те, що ми вчора обговорювали. А, загальний зачитати, так? Так. Що вони по галузям бачили. Дохід планується у сумі 88 902 163. Із них по видатки на відділ освіти 2 421 тисяча. На ліцей 11 068 618 гривень. Дитячі садочки 10 077 720 гривень. Тют 3 474 320. Музична школа 3 791 500. Бібліотеки 779 360. Будинки культури 1 723 тисячі. Спортивна школа 894 тисячі, вчителі 26 632 200, інклюзія 845 300, тут і ЕРЦ-центр, і шкільна інклюзія. З місцевого бюджету на інклюзію на 30 тисяч на погашення комунальних послуг 30 тисяч. Побузька лікарня 7 722 764 гривні. Голованська – це 100 тисяч, це на пільгові ліки, а товцям і верства населення, які потребують цього. Селищна рада – 9 505 тисяч із учетом спеціального фонду. Фінансовий відділ – 1 061 580 тисяч. Трудовий архів – 159 800 тисяч. Метод-кабінет – 250 тисяч. Сухоташлицький ФАП – 114 тисяч. Територіальний центр 1 995 925. Благоустрій 2 мільйони. Екологічного податку вона буде по спецфонду планується 634 966. Реверсна дотація в державу будемо повертати 2 мільйони 619 300. Резервний фонд 439 810 на виплату АТО, матеріальна допомога,
афганці та чорнобильці поки 500 тисяч. Пільгове перевезення та погашення укритим лицом за телефони 12 тисяч. І по догляду у нас є така категорія, доглядають батьків 50 тисяч. Які будуть питання? Сергій Сергійович, по пільговим категоріям півмільйона, що надають, є питання? Мається в виплати, що річ. Андрій Андрійович, я вибачаюся, то Сергій Сергійович, вибачаюся. Є питання, будуть? Це на розгляд сесії, скільки коштів може... Коштів виділено, ви знаєте спочатку, да, ми зараз Афганістан, потім Чорнобиль, і ви, виходить, у нас в кінці року в жовтні місяці. Все виходить по-прежньому, щоб не було так, що воно більше буде, менше. У нас в цьому році отримали всі вборення? Знаю, що не всі. Ми всі не отримали чому? Знаєте? Чому не знали? Тому що не донесли карточки, тому що в людей кредити, і вони не хотіли донести карточки, а налічними ніхто не поборився. А так ми старалися в цьому році зробити вам дату в дату, щоб ви отримали. Причому всі. Які будуть питання стосовно бюджету вас так сухо? Шановні депутати, я хочу звернути вашу увагу на те, що на лікарню виділено 7 мільйонів 700. Це половина тої суми, що ми потребуємо. Тобто зарплата у нас до травня місяця. Все, дякую. Впевнений, що у Бідіви не залишитесь? Ну, з травня місяця, якщо надходжень не буде, будемо різати ще більше всіх. Так що, в принципі, ви на першому місці на 2022 рік. Дякую. Перше місце у нас медицина і благоустрій. Все і громади. Планую невикористані резерви трошки підключати. О, вчора обговорили ми з і земельною комісією, і з бюджетною. Так що, є... По землі дуже великі мінуса по податкам, дуже великі мінуса. Це питання. Так. Ми це зауваження заробили. Ну, не все так виходить, як нам хочеться. Не все так просто. Я думаю, що ви всі розумієте, що роботи зроблено не скільки, скільки б хотілося, але немало. Тому і ми реєстратора тільки знайшли в другій половині півріччя. І ми до цього вперше всі земельні ділянки не привели у відповідність. Цим займаємося зараз. Після сьогоднішнього дня, після прийняття у нас буде бюджету, коли всі в нас працювали без вихідних, навіть депутати, самі знаєте, ми допізна тут сиділи всі, щоб довести його до якогось більш-менш, напевно, навіть менш логічного, да? Кінця, тому після цієї сесії, думаю, що ми вже візьмемося плотніше за наші резерви. Тому ще які питання до бюджету наступного. Якщо бюджету, якщо питань немає, то, шановні депутати, прошу голосувати. Хто за прийняття бюджету на 2022 рік? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. Рішення прийнято. Ліда Васильівна, не останетесь в біді, я вам слово даю. Про затвердження положення про приймування працівників Бугуської селищної ради у 2021 році. Тут ошибка, наш помилка, так? Да, вибачте, то помилка. Не можу. Ольга Вікторівна, ріште. Про затвердження положення для приймування працівників Бугуської селищної ради у 2022 році. Відповідно до Закону України про місцеве самоврядування, постанови Кабінету міністрів номер 269 про упорядкування структури та умов оплати праці працівників апарату виконавчої влади, органів прокуратури, судів та інших органів. Сесія селищної ради вирішила затвердити положення про порядок преміювання працівників Побузької селищної ради у 2022 році, додається, другий пункт, селищному голові здійснювати преміювання працівників селищної ради відповідно до пункту 1 цього рішення. Третій, бухгалтерії селищної ради розміри премій нараховувати у відповідності до цього положення, рішень сесії селищної ради та розпоряджень селищного голови. Четверте, контроль за виконанням на бюджетну комісію. Ну, якщо коротко, приймування в
цього апарату селищної ради здійснює керівник, голова у межах затвердженого фонду. Одне хочу додати, голові преміювання вирішуємо ми на сесії. Оставили ми до професійного свята, до Дня місцевого самоврядування, щоб було преміювання у разі наявності коштів і керівному складу, і робітникам, зайнятим обслуговуванням апарату. І оставили оздоровчі. Остальне матеріально, вибачте. Все, нема тут за що вибачатися. Тут і так все буде. Прошу. Які будуть питання до мене, до проєкту рішення, до бюджетної комісії? Значить, то, що все законом передбачено, більшу частину зрізали, тому що в нас на це нема коштів. І це всі прекрасно всі розуміють. Всі бачимо цифри, які в нас йдуть, захищені статті на освіту, захищені статті по всім працівникам. У нас не захищена стаття, це в нас, напевно, тільки одна лікарня залишилася. Їм, щоб сьогодні сказали, що одна гривня в бюджет, вони теж проголосували, бо вони знають, що ми їх все одно в біді не оставимо. Послухайте, наскільки зменшився бюджет селищної ради? Шість цифр, я не пам'ятаю дословно. Селищна рада. 1,350,000. Зменшився з мінусом селищна рада. Ідемо з мінусом, будемо бачити далі. Тут таке було. Які ще будуть питання? Якщо в цифрах взагалі, ну, якось так розмите туди-сюди. Ти ж сказали, де мінус? Ні, в чому саме? Преміювання там. Максимальні? В разі кошти. Максимальні, дивіться, максимальні затвердили 100%, більше не затвердили. Для голови. А ці, для голови. Цієї каші буде крутитися голова, визначати, якщо є прогули, тут определені критерії, за які, якщо прогуляв, то рішення приймає на порядку. Якщо людина працює з нагруженістю, вона отримує 100%. Якщо вона не отримує нагруженість, вона отримує 50, 80, 20, 30. Ну це як присадження, хто не робить, то й не йде. Ну, давайте брати до уваги, що є дійсно люди, які загружені і отримують. Не сильно висловлювали. Є люди в нас такі, що не сильно загружені. Які ще будуть питання? Якщо питань немає, шановні депутати, прошу голосувати за проєкт рішення. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Алла Леонідовна. Я утрималася. У вас конфлікт інтересів? Ні. Якщо дуже дякую, рішення не одноголосно прийнято. Про умови праці голови Побузької селищної ради. Ольга, рішення. Про умови праці. Плаці, я так само плаці. Праці голови Побузької селищної ради. Керуючись статтями законів, сесія селищної ради вирішила встановити посадовий оклад Побузькому селищному голові Куприняку В.І. згідно постанови Кабміну номер 268. Встановити йому такі надбавки за ранг, за вислугу років. В нього цього немає. Немає стажу. Здійснювати Побузькому селищному голові у межах встановленого фонду оплати праці на оплату праці преміювання. Щомісячна у розмірі 100% від посадового окладу. Це те ж саме, що було в цьому році. Ну, оклад і премію. На оздоровлення, так як і всім. І все. Контрольна бюджетна. Питання будуть? Ну, якщо питань нема, прошу голосувати. Хто за? На професійній празднику. Якщо будемо професіонально працювати. Хто за? Ні, на праздник красний фрукує. Хто проти? Хто утримався? Алла Леонідовна, ну що ж це? Хрещено. Дуже дякую, рішення не одноголосно. Затвердження програми соціального економічного розвитку Побузької селищної ради. Тарія Михайлівна, вам слово. Шановні депутати, прошу розглянути програму соціально-економічного розвитку Побузької селищної ради з метою забезпечення комплексного соціально-економічного розвитку Побузької селищної ради відповідно до положення Конституції України, заслухавши та обговоривши інформацію селищного голови щодо затвердження програми соціально-економічного розвитку СМТ Побузьке,
на 2022 рік. Керуючись пунктом 22 частини, частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування, сесія селищної ради вирішила затвердити програму соціально-економічного розвитку Побузької селищної ради на 2022 рік, що додається. Так, програма соціально-економічного розвитку затверджувалася в минулому році. Були заплановані заходи згідно переліку. Я думаю, всі читали і бачили. В минулому році згідно цих заходів, заходи були виконані дуже мало. Тобто в нас був придбаний шкільний автобус, в нас проводиться заміна вікон за спонсорські кошти в Орлятку. Потім харчоблоки, в філіях, туалети. Це все по спроможній школі було. На сьогоднішній день першочергові проекти були замовлені. Реконструкція даху капітанської філії, проектно-кошторисна документація. Потім реконструкція стадіону, обговорювалось питання. І доходить логічного завершення виготовлення проектно-кошторисної документації по лінії по сортуванню твердих побутових відходів. Ну, немало я вам хочу зауважити. Велике будівництво 9 мільйонів по спроможній школі все ж таки нам виділили. Із них ми не осваюємо тільки 700 тисяч. Ліфти, думаю, будуть завершені до кінця цього року. І харчоблок. 70% вже обладнання приїхало, повна автологія. Я думаю, що ще холодильники доїдуть. Перший обід будемо дегустувати депутатами. Подивимося, як там що воно налажено. Багай з собою взяти. Бо я не чекаю, але там треба правильно все підключити. Я маю з собою на вивіску. Там не можна в повній мірі пройти оцюди. Вакциновані постаються, а камери відключаються. Навіть обладнання провірити на твердость? Ну, розчин відбувається. Так, дійсно, з програми, можливо, із бюджету місцевого та державного, можливо, хтось скаже мало, хтось багато. Завели кошти 10-9 мільйонів, які йдуть на реконструкцію. І ще мільйон на рахунок капітал, наші мільйони. Заблаговідні кошти більше зроблять, чим з місцевого бюджету, це ви всі прекрасно розумієте. В даний етап у нас ще не завершена скважина на сухі, на такому кишлицькій філії, але дасть Бог, ми її закінчимо. Основні роботи зроблені, осталося там декілька деталей. На наступний рік є у нас бачення по таким великим проєктам. Да? Одне із них, те, що ми вам висвітили, це те, що ми працюємо на бюджету, я зараз кажу. Це капітанський дах школи садочка. Все остальне я вам скажу пізніше. Чому? Тому що хай я вже точно удостовірюю, що у нас воно дійсно з державного бюджету заходить. Тільки тоді я вам скажу. Щоб не було, що сказав, а на слідуючий день зняв. Шанси є, шанси великі. Держава готується до виборів, тому я думаю, що ми з неї вирвемо трошки ще за цей рік. Цей рік, я думаю, що напевно буде у нас, я так хочу, так бачу, що він був продуктивнішим і набагато продуктивнішим, ніж попередній, тому що ми будемо заходити вже з проектами. Коли ми вже заходимо з проектами, діло вже за мною і за моїми заступниками по всіх кабінетах вибивати ці кошти для людей. Це є основним фактором роботи, це наступний рік. Тому які будуть питання до програми? Я з приводу лабораторії в лікарні переліку є лабораторії. 22-й рік вона є. Якщо ми з державного бюджету не зможемо потягнути, нам прийдеться від чогось відмовлятися. Можливо, опять же таки переділяти зарплатні, але лабораторії ми будемо придбати. Будемо побувати.
Так, тому що людям добиратись в Первомайськ, не всі можуть поїхати. Лаванів поїхав зранку, вечором тільки може приїхати. Я вам озвучила основні, ну, декілька, в переліку їх близько 20. Ми питалися пропустити по програмі Державний фонд регіонального розвитку лабораторію за обласний бюджет. У нас були великі шанси, ми були на другому місці, але так як дефіцит коштів пішов везде, нас відхилили. Тобто ДФРР зняли кошти? ДФРР, держава зняла кошти, тому ми не пройшли по своїм балам. А в нас був не низький бал проходу. Ми давали туди достатнє співфінансування. Пропонували? Так, пропонували. Тому ще які будуть питання, зауваження, можливо, доповнення? Зауваження. Я уважно продивився додаток до програми розвитку. І там передбачається, що від держави планується аж 103 мільйони отримати. Ну, це по переліку по всьому, так? Так, да, по всьому. Да. А з місцевого бюджету лише 15 мільйонів. Але ці, начебто, і невелика сума, да? Але ці 15 мільйонів, вони передбачаються тільки на виготовлення проєктно-кошторисної документації. Так? Ні. Ну, як? Я... Співфінансування. Співфінансування і виготовлення проєктно-кошторисної. Там, де було написано виготовлення проєктно-кошторисної, там йде 1% від 1 до 10% від суми. Чи можете ви навести такий приклад відносно спільної співпраці з державою, коли знизу планується 10%, а держава надає 30%. Це 100%, що ми виграємо співфінансування. Чим більше відсоток на співфінансування, тим швидше нас розглядають. На тобто ми спроможні, все, нам дають. Один. А нам нужен, потрібен був автобус, ми дали 30% співфінансування. Так, і нам його надали. 620 тисяч, здається. Да, в спроможній школі ми дали мільйон. 178, Сергій Павлович, скільки був кошторис Шевченко робив по будівництву, по великому проєкту? 46. Перший 18700. Саме так. Це співфінансування. Ні, 187 тисяч. Так, да, ну, 15-10% було 18%. Перше співфінансування. Проєкт виготовляли за кошти місцевого бюджету, Побузька. І було співфінансування? Побузьке тоді платили, так, да. Приголовували. Але ж селищна рада не є замовником, так, да? Соцеконом? Чи... Чому не є? Селищна рада замовником. Ні, не є замовником. Ні, в даний час замовником є. Було перевірити. В даний час будівництво йде на контролі в Кіровоградському районі будівництва. Ми завершуємо, ми не розпочинаємо, ми завершуємо. На даний час, коли держава буде, ми будемо вимагати того, щоб замовниками була Побузька. А якщо ми це робимо на освіту, то це буде замовником відділу освіти. Але це контрольований орган. Ще є в мене питання. Я звернув увагу, що дитячий садок Орлятку теж є в переліку. Там передбачається. Ви щойно казали, так, що... Так, встановлюються вікна, але в нас залишився в спадок проєктно-кошторисна документація, виготовлена Голованівською районною державною адміністрацією на заміну віконних блоків, і воно подано на Кіровоград. Ми його не можемо проігнорувати і викреслити. Тобто, якщо у нас буде шанс, ми його все-таки дамо. На ту кількість, які не замінені вікна. Ну, там, я прошу вибачення, доповнення. Там у проєкті, той, який залишився в нас на заміну віконних блоків, там було вказано не лише заміна віконних блоків, там було передбачалося встановлення пожежної сигналізації, заміна вікон і дверей з утепленнями. Тому ми цей порядок залишили, тому що питання пожежної сигналізації не знімається з порядку денного. Можливо, воно пройде. Однозначно буде коригування, так як проєкт був виготовлений ще в 18-му, здається, році, чи в 17-му році. Однозначно, якщо даний проєкт пройде, він буде коригуватися, будуть зноситися зміни, і потім на цю суму ми зможемо вже замість поставлених вікон провести якісь інші будівельні роботи, які будуть проходити по даному кведу. Ту сама криша, там, чи можливо фасад, пожежна сигналізація, можливо ще якісь внутрішні роботи. Тому він не знімається, так як він вже зареєстрований на платформі. На наступний рік виділяються кошти на пожежну безпеку саме садочків, шкіл, тому... Ні, садочки ні, тільки освіта, тільки освіта. Школи, які знаходяться так. Під судовими позовами. Так, і в нас такі філії, тому ми також будемо пробувати
або залишків освіти. Перехідний залишок. Перехідний залишок. Або будемо так само писати програму. Ну і програму, і проєктну кошторис для того, щоб його зробити. Але приписи є, і від них нікуди не дінеться. Які будуть ще питання? У мене ще є тут. Ну, там проєктів 20, казали, 20 так, так. Там з чимось. Це наші, скажімо, це наші мрії. Ну так, да, це мрії. Ну, на які виділяється там 10% або співфінансування, або виготовлення? При наявності кошти. Не виділяється, а планується, планується, щоб проєкт пройде. Да. Нічого не виділяється зараз, але нема що виділяти. Початку. Якщо пройде проєкт, потім будемо шукати, щоб виділити. А виготовлення ПКД теж 10%, так? Ні, виготовлення платять. ПКД виготовляється повністю за рахунок селищного бюджету. Воно, вартість проєктно-кошторисної документації рахується від 3% від суми. Від 3 до 10% вартості проєкту. Самих робіт і це. Кошторисної вартості. Кошторисної вартості. Значить, я просто чую, я задаю питання, щоб було зрозуміло і мені особисто, і я думаю, що всім теж цікаво. Бо я як взяв розрахунку 10%, то вийшло, що пріоритетні проекти на наступний рік, вон, те, що виходить в розрахунку 10% від суми, то там 7 мільйонів виходить. Так, щойно пролунало майже СОС від лікарні, що у нас не вистачає половини. Ми не закладаємо кошти. Ми не можемо їх закладати. Це закладені кошти. Їх треба буде шукати, їх треба буде збирати і що знімаємо, куди даємо. І тут це буде дуже важливо. Можливо, будемо шукати спонсорів це наших фермерів. Обіцяє голова. А депутати, що обіцяють, чи ви на Майами поїдете в іюні, а як дуби зарплату? Можливо, скоротити ці проекти і зробити більше. Чим більше подається проєкт, тим більше варіантів подали, два можна виграти. А тут засвітилося десь ось таке щось, а в нас нема на це проєкту. І все. Я вам наводила приклад. В 22-му році велика сума виділяється на розвиток спортивної інфраструктури. І в цю субвенцію ми можемо потрапити, якщо в нас буде проєктно-кошторисна, наприклад, на стадіони, на щось інше. У нас може бути на парк, в якому буде включено скейт-парк, в якому буде, я ж кажу, це все буде з вашого обговорення, все буде. Але для того, щоб це зробити, нам треба заложити це в програму. Не кошти, а заложити проєкт. Хотілося б, щоб так і було, але споглядаючи за тим процесом, що в Україні, практично... Ну, якщо ми будемо пісимістично до цього відноситись, то встаємо дружньо, я по домам, то і все. Оптимістично. Зараз все земельку піднімають податки, тут зараз... В шоколаді будемо розповідати. Шановні депутати, кожен які питання? Зауваження, пропозиції. Все, прошу голосувати. Хто за? Я. Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. Рішення прийнято. Дякую за увагу. Затвердження програми соціального захисту населення Побузької селищної ради. Я не бачу від знаку представника. Пані, я все вибачаюся. Вам слово. Шановні депутати, вашій увазі пропонується проект рішення про затвердження програми соціального захисту населення Побузької селищної ради на 2022 рік. Керуючись статтєю 26 Закону України про місцеве самоврядування України, Законом України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС, Законом України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, відповідно до Закону України про оздоровлення та відпочинок дітей, про сприяння соціального становлення та розвитку молоді в Україні з метою фінансової, соціальної, психологічної підтримки учасників АТО, воїнів-інтернаціоналістів та з метою встановлення додаткових гарантій соціального захисту малозабезпечених верств населення, які потребують соціального захисту. Заходи щодо реалізації програми. Надання одноразової матеріальної допомоги на лікування онкохворим людям. Надання одноразової матеріальної допомоги особам, яким виповнилося більше 80 років. Надання одноразової матеріальної допомоги до свят окремих категорій населення. Надання одноразової матеріальної допомоги особам, які перебувають на довгостроковому лікуванні.
виплати по догляду на непрофесійній основі за громадянами, яким виповнилося більше 80 років. Є у нас така програма, мають право батьки, за батьками доглядати діти значить, на непрофесійній основі, які проживають разом із батьками. І ще така є у нас до... Програма передбачена виділення коштів на придбання препаратів гормону росту. Це в нас є такий хлопчик, якому кожен рік ми приобретаємо цей препарат. А він не росте. В цьому році ми запоздали з ним кинулись, тому що всі думали, що держава буде допомагати. Всюди наші плачі ми так і пізно кинулись. Затвердити програму соціального захисту населення Бабуської заробітної ради. Прошу розглянути даний проєкт рішення. По яким тут питання? Питання, думаю, немає. Прошу проголосувати. Хто за? Хто? Проти. Хто утримався? Дуже дякую. Програма прийнята. Про укладення меморандуму про співпрацю та партнерство між Головним управлінням Національної поліції Кіровоградської області та Бабуською селищною радою. Керуючись статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. З метою підвищення рівня публічної безпеки і порядку, охорони прав і свободи людини та протидії злочинності на території громади. Сесія вирішила затвердити проєкт меморандуму про співпрацю та партнерство між Головним управлінням Національної поліції Кіровоградської області та Бабуською селищною радою. Меморандум додається. Уповноважити голову Бабуської селищної ради Купренюка Вячеслава Ігоровича підписати від імені Бабуської селищної ради меморандум. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Якщо своїми словами, я був запрошений в Головне управління Національної поліції Кіровоградської області, де з'їжджаються, запрошуються всі голови територіальних громад. Ці меморандуми підписуються для співпраці. Чому? Тому що йде майже в половини громад, створена, скажімо так, безпечна громада, це поліцейський офіцер громади, який введений в штат у Нацполіції, але людина непосередньо в громаді проживати буде постійно знаходитись тут. Є вимоги до нас, вимоги від держави, це абсолютно повністю забезпеченість зарплатою і всіма там надбавками, це офіцера громади. За нами залишається по закону, ми повинні повністю оргтехнікою, необхідними меблями і сама більша вимога – це поліцейський автомобіль, який треба придбати в 2022 році. Без цього в нас не буде порядку ніяк. Більшість громад, вся Кіровоградська область ці кошти знаходить і закладає. Без них не розглядається. Зараз 22 кандидатури проходять поліграф, 22 кандидатури проходять комісії і проходять, скажімо так, екзамени здають люди, щоб пройти на ці посади. Не всі проходять. Я знаю особисто деяких поліцейських нормальних, які не пройшли. Пройшли поліграф, але не здали деякі там терміни з поліції. Тести не проздали екологічні. Тому в комісії участвувати по офіцеру громаді також буду я. Вимога до нас – це автомобіль, оргтехніка і приміщення. Частково ми роботу зробили, світло ми в опорний пункт завели. Завдяки комбінату ми підключили безкоштовно. Там ремонт такий, що жити можна. Стіл, комп'ютер, я думаю, що це не буде таким аж якимось здивуванням, людина повинна працювати. Тільки в тому випадку цей монітор переїде туди.
А наоборот, від поліції треба далі тримати, щоб вони не могли ці корупційні схеми робити. Що відео пропадає, як в поліції завжди. Ну, я не думаю, що все до цього йде. Все-таки голови громад, які виступали, які надавали слово, по-перше, довольні тим, що офіцер дійсно знаходиться там. Він має право, як на штрафи, на всі ті, що має право поліція, ну, райвідділу. Тобто повноваження покладаються серйозно. Під машину. Машини, автомобілі повинні повинні бути. Навіть якщо ми будемо закладати саме вазбуці, що наше вже мається вручитися за нами палити. То все, легалки і все остальне. Це вже внесений бюджет виступів в Я питаю, а? Да. А кому він буде підзвітний і під контроль? Зарплата кому ми платимо? Зарплату платить Національна поліція України. 15. Підпорядковуватись буде Національній поліції України. Всі... Це не Голованівську, де сидіти, як і сидіти. Ні. Це людина зовсім не з району, зовсім... Не вийшло так, як раніше нас. Повна співпраця з Голованівською. Я просто не взявся, мені треба було представити вам це цього відео, як це все працює. За 15 тисяч не мав посуду вам сунути. Не то, що там без підписання, без цих вимог, що ми не завдячили офіцера громади, як всі громади роблять, то у нас не буде до кого звернутися. А Синякові тоді квартиру купили? Це є правильно. І то, що люди, які виступали, це повна співпраця з громадою. Вже не простежили. Повний, там вже більш-менш у них, тих, що почали працювати, у них починається порядок, тих, що вже 3 роки, вже люди там є обжилися сім'ями, і вже навіть 2 офіцера громади, що люди спроможні купити 2 автомобіля, і в них порядок. Так само перевірка документів, так само перевірка бізнесу. Не вийшли, як з будинком шерифа колись. Ні, ну, я вам скажу так. Нічого хорошого нема, просто це гарна ідея, і вона це на стандартах Європи. Так що я... До машини вимоги які це йому? Я маю це витримати для алкогольними. Це Дастер, якийсь треба. Без маски. Вимоги по автомобілю. Рено Дастер або Беруше. Дуже неплохо. В селищній раді нема машини, ми їм дивіться, ми тут Дастер. Я готовий. Ні, ну що, неправильно сказавшись, чи що? В селищній раді. В селищній раді є Жигулі, і слава Богу, що він їздить. Слава Ігорю, то ще би було взяти. Голову на Масаревську перепишемо і... Вона, там хоч двері закриті, ніби ніхто й не чує, я там бачу. Тому... То ж офіцер, він не чує. Будущий. Підтримати укладення меморандуму, тому що вимоги до автомобіля ми будемо... Вимоги чому? Дастер, як і всі беруть, я вам не сказав, що рекламентація. Тому що у нас населених пунктах нема доріг. Тобто, навіть долучнювати добратися не добереться. Є громади, які беруть, здається, якусь там за 300 тисяч. Ну, це ми потім тільки будемо по 300, ще кожен дріг кладати. Ренолога 270. Є для фермерських господарців, що вже геть і кроки. ВАЗ 2104 в мене в гаражі, я так відповідаю. А мені здається, селищні раді, чи її мен забирає собою. Ми вже не вийшли хороший дрон, то не вийшли. А от то, Оля, за фірму є дешевий сир, так швидко. Ну, якщо такий об'єкт, то його виглядає. Так, це можливо, то це трохи. А літати, то то і набагато більше мільйонів. Значить, будемо Дастера розглядати. Зовсім не Дастер, а Дустер. Дустер, пишеться Дустер. А читається Дастер, хто знає на землю. Ні, так і читається, там по-німецьки. То теж не Дустер, там по-німецьки. Дустер – це той, що не боїться пити. Дустер – це не той порошок, яким колись пити. Ви не боїтеся пити? Шановні депутати, якщо питань нема, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую, рішення прийняли. Раз диван є. Надання премії голові Побуцької селищної ради. Уже відтримав. Рішення. Ви тут премію.
Гетьмані, керуючись постановою Кабміну номер 268, статтею 28, 63 і 64 Закону України про місцеве самоврядування України, відповідно до умов оплати праці селищного голови працівників Побузької селищної ради. Сесія селищної ради вирішила прямувати до дня самоврядування селищного голову Купрюняка Вячеслава Ігоровича в розмірі 50% посадового окладу. Контроль на бюджетну комісію. Це ви зараз що винесли? Преміювати одноразово до дня місцевого самоврядування. Майтого роботи за рік голову. Ага. За 21 рік. Зрозумію. Дуже дякую. Читайте, не проголосували. Дякую, що винесли. А що так тільки на 50? Як гроби, так і премію. По які будуть питання? Нема. Я бачу, які доповнювати ніхто. Що ви бачите? Ні, якщо 50% нема. Дзвони, хай вже. Якщо питань нема, прошу голосувати. Хто за? Давайте. Хто проти? Хто утримав? Це воно 9 у нас. Дуже дякую, рішення одного. Де положення про... Я зачитую, в мене його теж нема. Зачитую. Шановні депутати, так як... В проєкті бюджету і вже затвердженому вам бюджеті було додаток про виділення 2 мільйонів на проведення робіт з благоустрою. Прошу вас затвердити програму фінансової підтримки комунального підприємства «Аквасервіс 18» на 2022 рік в розмірі 2 мільйонів. Це саме ті кошти, які будуть фінансуватися за виконані роботи із благоустрою нашої території. Це заробітна плата, матеріали і обладнання, і паливно-мастильні матеріали. Для того, щоб відповідно бюджетного кодексу проходили всі фінансові видатки, треба затвердити програму, так як і попередні програми, які ми затверджували. Просто вона не була внесена до порядку денного, чого прошу їх затвердити на сьогоднішній сесії. Це 2 мільйони заробітна плата працівників з благоустрою, які в нас є на території селища і по селам. Я вибачаюсь, 1,5 мільйона. Вже 1,5 мільйона. Плата, а 500 освітлення. То я думав, вдруг пройдет мені 2 мільйони. Не пройдет. Значить, фінансова підтримка в розмірі 1,5 мільйона. До травня місяця. Які в кого будуть питання? Десь до травня місяця. Олександр Дмитрович, у вас конфлікт інтересів, прошу не голосувати. Він ще називалося. Або лівою рукою. Якщо на аквасервіс, її не треба називати. Чого це до травня? Ну якщо, ще... ну якщо у нас лікарня до травня, то чого благоустрій должен працювати? Да, я ж кажу, ми спитали, так і Лідосильний, до травня місяця. Лікарня буде працювати. Благоустрій то не благоустрій. Ми вас не залишимо. Благоустрій буде працювати. Я в шутку сказав, я нікому нічого не знаю. Якщо питань нема, прошу голосувати. Знаєш, що писав? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую, рішення прийнято. Шановні депутати, всі питання порядку денного розглянуті. Хто буде, які питання до мене особисто? До сесії, які будуть питання. Ну це не відповідь, що ми вас не залишили. Ви ж проголосували. Як це все буде далі? Я ж казав, що діти вже не потім проголосували. Якщо питань до порядку денного нема, 26-ту сесію 8-го скликання вважати закритою.